В Москві трапився вибух поряд із ТЕЦ. Напередодні вночі пізно в небо там здійнявся цілий гриб чорного диму. У вівторок, 30 січня, надвечір в столиці країни-агресора РФ в Москві пролунав вибух поряд із ТЕЦ-23. Це теплоелектроцентраль у Східному адміністративному окрузі, після чого в небо здійнявся стовп чорного диму. Інцидент стався у районі Гольянова. Ми бачимо кадри, на яких видно, що на місце надзвичайної події з'їхалися швидкі та пожежні автомобілі. Спочатку розмі писали, що на території ТЕЦ могло стати коротке замикання, через яке нібито вибухнув трансформатор. Проте пізніше в Мосенерго заявили, ТЕЦ-23 працює, на її території загоряння не було. Теж усе здалося. Карточка. У зв'язку з повідомленнями низки ЗМІ про пожежу, що нібито виникла на ТЕЦ, інформуємо, що електростанція працює в звичайному режимі, загорянь не було, станція несе електричне та теплове навантаження відповідно до диспетчерських графіків, було сказано в повідомленні. За даними ЗМІ, бавовна на ТЕЦ таки була і була викликана пошкодженням кабельної лінії. Також заявили, що перебоїв зі світлом та водою не виникло, а внаслідок вибуху ніхто буцімто не постраждав. І хто ж перерізає ці лінії? В середу, 31 січня, в селищі Муромцеве Володимирської області теж неспокійно. Там спалахнула пожежа на складі. Вогонь охопив 2500 квадратних метрів. Про це йдеться у повідомленні МНС Росії. Зазначається, що вогонь спалахнув у будівлі, де зберігають взуття. Інформація про постраждалих не надходила. За даними російської МНС, на місці працюють 55 спеціалістів та 27 одиниць техніки. Пізніше розмі заявили, що пожежу вдалося буцімто локалізувати. Взривається не лише Росія, взривається інтернет, і взривався він мемами напередодні і сьогодні, а Росія черговою панікою, а все через тотальне крущення зв'язку. Тотальний краш, тільки зараз ми не про кохання. Вельми показове листування. Зараз ми вам подемонструємо. Хотіли проти нас, а вийшло як завжди. І затуманений пропагандою мозок відмовляється сприймати реальність. Пишуть один одному. Не работають не тільки сайти з внутрішнім доменом, але й не відкриваються многі остальні іностранні. Проблема з мобільним інтернетом. У многих його просто нет. На що той відповідає? Наконець-таки в старої не хватило, так получите ще. Далі він нас ображає і тішиться. А йому відповідають, это у нас в стране. Там теж не дуже добре слово, але яке означає, що недорозвинений той, хто відповідає. Добро пожаловать в Чебурнєт. Все, як ви любите, мешканці Болотяної Федерації. Ось так реагували на масштабний збір УНЕТу. Я нагадаю, що глобальний збій відбувся напередодні на Росії, не відкривалися сайти, мобільні та банківські програми, і користувачі по всій Росії буквально почали фіксувати великий збій у мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Популярні сайти, портали новин не відкривалися, були проблеми з доступом до сайтів великих банків, маркетплейсів та інших сервісів, які часто використовуються росіянами. Все почалося з відомого онлайн-магазину «Озон». Багато людей в цей момент перебували в пунктах видачі замовлень, але не змогли забрати покупки, оскільки система впала. Потім проблеми почалися і у головного російського пошуковика Яндекс. Багато хто відзначає, що сайт просто не відкривався. Слідом потягнулися і відомі портали новин, а також банківські додатки, наприклад, Тінькофф. У домені Zony.ru виникли проблеми з роботою технології DNCSSEC, що спричинило порушення роботи російських сайтів. Користувачі зіштовхнулися з проблемами в роботі фактично всіх популярних сервісів. Згодом перестало працювати у користувачів певних послуг і телебачення. Клієнти скаржилися на збої в роботі стільникових операторів та банківських програм. Підтвердили проблеми і в координаційному центрі доменів, і збої тривали протягом кількох годин. Непереливки напередодні було і відомству Кужугетовича Шойгу, але вже не через збій, хоча його причина теж достеменно невідома, а через філігранну ефективну роботу наших спецслужб. Головне управління розвідки буквально поклало сервер спецзв'язку Міноборони Російської Федерації. Фахівці ГУРМО здійснили кібератаку, внаслідок якої ліг сервер Міністерства оборони Росії, який використовувався для спецзв'язку. Про це звітувало Головне управління розвідки. У результаті кібератаки припинено обмін інформацією між підрозділами Міноборони РФ, які користувалися вказаним розташованим у Москві сервером. Програмне забезпечення на атакованому сервері було затверджено ФСБ РФ як таке, що відповідає державним стандартам захисту інформації. Відповідний софт встановлювали на різних стратегічних об'єктах державного сектору Росії, зокрема військових. Кібероперація триває і буде тривати далі. І наш ефір далі триває із Ігорем Яковенком, російським опозиційним журналістом, який долучається цього 31 січня, останнього дня місяця, до нашого ефіру. Пане Ігоре, щиро вітаємо вас, раді бачити. Здравствуйте.
Игорь Александрович, вот взрывается просто везде и все. Очередная атака на Санкт-Петербург, Невский мазут. Возникл пожар, конечно, говорят, ничего не долетело, видим совершенно другое. Ну просто Санкт-Петербург практически через день фигурирует в сводках и российских спецслужб, и наших, конечно же, и видим, что это цель. Что мы должны понимать по вашей информации об этом предприятии и локации, где находится Невский мазут, и какой эффект, очевидно, кроме военного и экономического, создают эти уже регулярные атаки на Санкт-Петербург? Ну, во-первых, удары по Санкт-Петербургу и по Ленинградской области в последнее время, там не только Санкт-Петербург, там еще терминал, который принадлежит Новатеку, это довольно серьезный удар по, ну, это удар экономический, удар по военному потенциалу России. Но главный удар, конечно, по восприятию, потому что это уже 1230 километров от места запуска. То есть на самом деле это уже удары, ну, в общем, по довольно глубокому расположению внутри российской территории. И это, конечно, психологический эффект. То есть Украина, причем, что самое характерное, Украина бьет собственным оружием. Это удары дронов без всяких натовских ракет. Украина создает наступательное вооружение, вот эти вот тяжелые дроны, которые долетают до объектов экономических, военных, военной инфраструктуры, находящейся глубоко на территории России. Это принципиально другой поворот войны. То есть до этого ситуация была такая, что Россия бьет по всей территории Украины, по мирным гражданам, по гражданской инфраструктуре, а Украина отвечает только по ударам по вражеским объектам на своей территории. Сейчас ситуация изменилась уже сначала Белгород, потом значит, Воронеж, Псковская область, военный аэродром Энгельс в Саратовской области, ну а сейчас уже и Ленинградская область и город Санкт-Петербург. Это принципиально другая ситуация, это принципиально другое. Это другой этап войны, в ходе которого выравнивается и война становится симметричной.